я знаю, почему у тебя микрофон не красивее. А, він не працює там просто. Всім доброго дня. Дякую, що ви в понеділок зранку зібралися тут. Якщо серед нас є Анна, то дозвольте одразу привітати вас з святом. І почнемо, напевно, з представлення. Мене звати Михайло Свистун. З мене по обох боках, з одного боку, Роман Запотічний, який є дизайнером проєкту «Словотвір». З іншої сторони Роман Дмитро. Роман Дмитро є програмістом, який зробив проєкт «Словотвір». І зараз ми коротко розкажемо про сам проєкт, що він передбачає, для чого він був зроблений і чому ми вирішили зібрати прес-конференцію і розказати про нього більше ширшій громадськості. Так от, хто уважно слідкує за мас-медіа, особливо друкованими матеріалами, а ще більше, хто часто спілкується з працівниками IT-галузі, ті в курсі, наскільки часто в розмовній мові і в текстах проскакують слова іноземного походження, які використовують замість українських слів, які просто засмічують мову. Дуже часто проблема в основному є в тому, що часто таким іншомовним запозиченням дуже важко знайти адекватні переклади. Часто це слова, які позначають поняття, речі, яких не було раніше. І в українській мові відповідників таким словам просто не існує наразі. Для багатьох слів є так само деякі слова, які мають відповідники в українській мові, але ними чомусь не користуються. Ця проблема була гостро, для нас стояла досить гостро, тому що ми працюємо в сфері інформаційних технологій, а дуже часто спілкуємося з іноземними замовниками. І як наслідок, в мову нашу, наших колег, інших програмістів, потрапляє дуже багато чужизмів, ми гостро відчуваємо цю проблему. Але ця проблема не є виключно тільки для інформаційних технологій, вона стосується для багатьох інших галузей. А в суботу я спілкувався з військовим, і цей військовий сказав, що ця сама проблема є досить поширеною, стає досить поширеною серед військових так само, тому що вони починають співпрацювати з НАТО і просто переймають багато слів від них, від іноземних співрозмовників з НАТО. На жаль, з нами сьогодні немає нашого наукового консультанта. Його звати Іван Любомирович Сіхоцький. Він є доцентом кафедри української мови в Львівському національному університеті. В нього його товариша поранили в АТО, і він змушений був відбути в госпіталь до нього. Тому дуже шкода, що його немає з нами. Він міг би допомогти і трохи більше розказати, наскільки ця тема є болючою. Власне, зважаючи на те, що ми програмісти, ми звикли вирішувати проблеми. Так? Тобто ми бачимо проблему, і ми автоматично намагаємося знайти для неї рішення. І от, проблема ясна, є багато слів іншомовних, ніяк воно не вирішується, і ми вирішили зробити своє рішення. І ось сьогодні ми трохи представимо вам те рішення, яке ми зробили. Якщо ви звернете увагу на екран, то ми почнемо. Так от, проблема досить задавнена, і є багато слів нових, які тільки починають проходити, з'являтися, але так само є досить багато слів, які вже задавнені. Наприклад, прес-конференція, прес-реліз, брифінг. Так? Тобто ті слова, які однозначно були взяті з англійської мови, які ніхто ніколи не задумувався про те, як їх перекласти, і вони просто вже вжилися. Але з такими словами ми наразі їх не зачіпаємо, ми наразі намагаємося працювати з тими словами, які тільки починають проживатися. І зараз ми поговоримо про них трошки більше. Ось кілька прикладів. Наприклад, слово «пароль». Французькою означає «слово». Так? В інших мовах воно перекладається. Наприклад, англійською воно буде «password», так? Німецькою «das password», польською буде «гасло», іспанською, іспанці теж мають свій переклад, шведи мають свій переклад. Але в нас чомусь прижилося «пароль», ми всі кажемо «пароль». Так? Ще один приклад, наприклад, душ. Так? Це слово прожилося набагато давніше, але і поляки, і англійці мають окреме слово для позначення того. Так? Там shower і пришниць, відповідно. Або, наприклад, ліфт. Так? З ліфтом взагалі парадокс є. Ліфт саме по собі слово англійського походження. Так? Воно має переклад на німецьку, на польську, на французьку. Більше того, воно має переклад на американську англійську. Тому що американці не кажуть ліфт, американці кажуть elevator.
Але а ми, виявляється, гірше від американців виходить тоді. Тому що ми ну, тобто американці, при тому, що англійська їхня рідна мова, вони все одно знайшли собі відповідник окремий, але в нас чомусь прижився ліфт. Ще приклад тренінг, наприклад, так. Дуже часто використовується і в мас-медіа використовується слово тренінг, і в бізнесі дуже часто використовується слово тренінг. Але і поляки, і німці мають свій аналог. А ось ще більше таких запозичень. Так? Коуч, скіпас, руфер, селфі, баг, гаджет. Ви всі, напевно, вже чули ті слова раніше. А знаєте, як їх перекласти? Ніхто не знає. Насправді ніхто не знає. Ніхто не знає, як перекласти скіпас, так? Тобто його можна перекласти, його можна пояснити, але якогось єдиного відповідника, який би був всім відомий і який би був загально прийнятий, просто не існує. Таких слів насправді є дуже багато. А за нашими оцінками, таких слів може бути навіть до тисячі. А можливо, навіть і більше тисячі. І тому постала проблема щось з тим зробити. От, ось кілька прикладів наведу. Це всі фотографії я робив власноруч, коли гуляв містом і бачив оголошення, бачив рекламу, бачив написи. Оренда івент-залу, проектор фліпчарти. Так? А моя мама, наприклад, би не зрозуміла, що таке фліпчарт. Та? Ще приклад. Так? Асоціація арт-галерей. А всім зрозуміло вже, напевно, що мова йде про асоціацію мистецьких галерей. Але, я не знаю, може люди думають, що коли написати арт-галерей, то це буде якось крутіше. Ну, дивно. Ще приклад. Це реклама торгового центру під Києвом. А це вже колеги-журналісти з ТСН, які замість того, щоб написати несправжній або якийсь інший переклад, тому що насправді для слова фейк є аналоги в українській мові, вони вирішили використати фейк, не задумуючись, чому фейк... Власне, чому б не використати правильний аналог? Ось ще переклад. Це вже коло південного оголошення. Продають ланчі. Це позата хата. Там продають капкейки. Це коло стадіону на арені Львів. Там є, мало того, що є схема сегрегації, яку ми тут не підсвітили, та? Але окремо ще й гейти. От. Це вже епіцентр наш. Хто знає, що таке патчкорт? Я теж не знав, доки не побачив сам товар, який є під цінником. Це кабель, насправді, спеціальний вид кабеля. От. Це теж... Окей, патчкорт може бути... З більшою натяжкою можна пропустити, що можливо немає якогось, так? Тому що це технологічне більше слово. Ну, це вже це ще більше вражає, тому що холдер для паперового рушника. Підставка, тримач. І маса варіантів перекладу, але ніхто не задумується над тим і використовують те, що перше приходить в голову, а перше приходить в голову це документація, яку вони беруть від постачальників. І замість того, щоб трошки подумати і перекласти правильно, вони йдуть шляхом меншого спротиву і використовують те, що їм простіше. Зовсім не задумуючись про те, що будуть думати люди, які будуть читати ці цінники. Ось, це коло лялькового театру вивіска. Товари для скрапбукінгу. Вимовити його важко. Це вже журнал «Країна». Я нікого не хочу образити, але мені здається, що це неприпустимо. І вершина маразму – це реклама фітнес-центру. Три слова і всі три запозичені. Сквош, драйвовий фітнес. От. Проблема на лице, як бачите, що це тільки кілька зразків, які мені попали в око. Насправді, таких прикладів є дуже набагато більше, вони трапляються дуже часто. Дуже часто вони трапляються також і на телебаченні, коли журналісти чи ведучі, чи актори говорять самі. Дуже часто вони трапляються на радіо так само, коли такі слова проскакують в мові. І цього зафіксувати не вдається. Ну, очевидно, не так просто його зафіксувати. Набагато легше зафіксувати друковані матеріали. Але проблема є дуже поширена, і вона кричуща.
І ще гірше те, що проблема поширюється. З року в рік таких новотворів, не новотворів, а, власне, запозичень стає набагато більше. І невідомо, куди воно піде. Невідомо, чим воно закінчиться. І хтось тут вже говорив про те, що ми можемо там років через 5 чи через 10 закінчити на есперанто. Тобто відмовитись від української мови, а перейти на якийсь такий міжнародний суржик. Тобто, якщо там російськомовний суржик в нас таврується, і хто говорить суржиком, той якось підсвідомо вважається, що він трошки відстає, так, то коли суржик стає україно-англійський, то це навпаки чомусь вважається, що це крутіше, це краще і так далі. Хоча насправді і то є великою проблемою. От, як це зараз вирішується? Як ця проблема вирішується в нас, як ця проблема вирішується за кордоном? Є авторські словники, є люди-ентузіасти, які самі придумують запозичення, варіанти перекладу для іншомовних запозичень. Є приклад, такий, напевно, найбільш яскравий приклад, це Юрко Зелений, який власноруч придумує переклади іншомовних слів. Наприклад, там він придумав слово «спільнокошт», яке є варіантом перекладу для слова «краудфандинг», тобто коли групою збираються кошти на якийсь проєкт. Є науковці, які теж мають займатися професійно. Є колективний розум. Це коли хтось один, може, який не професійно придумує слова, але може придумати його, і воно підхоплюється іншими і приживається. Це такі найбільш вдалі переклади. Ми зараз кілька прикладів поглянемо. І останні – це і державні органи. Державні органи працюють за кордоном, але в нас вони не дуже працюють. Наприклад, в Франції є окрема комісія, яка відповідає за те, щоб за чистоту французької мови, для того, щоб не проникали туди такі запозичення. Останнім прикладом, який був буквально півроку тому, якщо не помиляюсь, це був, вони сперечалися, як правильно французькою перекласти слово «хештег». Так? У нас ніхто не задумується, почали використовувати хештег, а там спеціальна комісія профільтрувала його через себе. І вони придумали французький аналог. І, власне, тепер всі користуються французьким аналогом. От. Ось кілька прикладів. Я був дуже здивований, коли почув, що в Шевченка, в Кобзарі, в всіх його творах немає жодного разу згадано слово «мрія». А виявляється, слово «мрія» було придумано Михайлом Старицьким вже в другій половині 19 століття, коли Шевченко, ну, він не міг його знати, такого слова не існувало в часи Шевченка. Зараз ми собі не можемо уявити того, що українська мова колись там не мала в собі слова «мрія». Так? Інші варіанти прикладів – це відсоток, наприклад, литовище. Тобто ніхто, важко зараз знайти людину, яка придумала цей варіант перекладу. Так? Всі казали там, процент раніше, хтось один почав казати відсоток, і воно прижилося. Те саме з литовищем, те саме з травописом, наприклад, та? З травоспитом. Але воно приживається. Це, наприклад, фотографія меню з масонської ложі. Тобто всі люди, які були в масонській ложі, подивилися на їхнє меню, побачили стравоспис, в них воно вже десь відклалося. І на наступний раз вони вже будуть знати, що можна казати меню, можна казати стравоспис. А з часом, можливо, меню відпаде, а стравоспис замінить його. Але цього недостатньо. Насправді, ви бачили цей весь довгий перелік іншомовних запозичень, і для них перекладів далеко не завжди є. Тобто ці методи, які я навів раніше, от, вони працюють, але їх недостатньо. От. Чому їх недостатньо, чому вони працюють, чому вони не вирішують проблему системно? Перше, це є проблема авторитету автора і прийняття пропонованого ним варіанту перекладу. Придумує автор варіант перекладу слова і пробує його просунути. В ширшій аудиторії відразу постає питання, а чому? Чим ваш варіант перекладу є кращим і чому ми маємо його приймати? Тобто, якщо автор не має статусу професора, навіть якщо має статус професора, то це все одно ставить його діяльність під сумнів. Друге, це є проблема швидкості реакції. Іншомовні запозичення проникають в мову дуже швидко, і дуже часто індивідуальні перекладачі або навіть науковці, які ним займаються, не встигають просто обробити весь масив тих фійних слів. От. І я вважаю, що це дві найбільших проблеми, які заважають цим типовим методам пошуку варіантів перекладу працювати.
вони роблять їх недостатньо ефективними. І ось презентація коротка нашого рішення. Це колективний пошук адекватного перекладу, це легітимізація пропонованих перекладів за допомогою голосування, і це моторність завдяки опорі не на одну людину, а на опорі на спільноту. Тому що якщо платформою користується 500 людей, 1000 людей, так, то нові слова будуть додаватися на платформу набагато швидше, ніж коли працює над тим там, одна людина окремо. Так. Так само з варіантами рішень. Коли 1000 людей думає над тим, як краще перекласти те чи інше запозичення, шанси на успіх в них суттєво зростають. Суттєво зростають, і вони можуть, є набагато більша ймовірність того, що вони придумають такий варіант, який буде влаштовувати більшість людей, і який більшість людей сприйме без особливого опору. І ось перші результати, які в нас були. Наразі в нас досить мало користувачів, і через це ми, власне, скликали прес-конференцію. Ми хочемо, щоб інформація про Словотвір поширювалася, щоб більше людей долучалися до роботи. І таким чином якість роботи Словотвору покращиться. Але наразі я презентую ті результати, які в нас є, для того, щоб ви відчули смак, як воно працює, щоб зрозуміти, як воно працює. От. Слово «руфер» прижилося досить недавно. Насправді, воно, я не впевнений, чи воно старше, ніж роки три, напевно. Але коли журналісти почали використовувати руфер, люди почали за ними вживати руфер і якось прижилося. Ніхто особливо не задумувався, як правильно писати. У нас на платформі люди додають варіанти перекладів. Деякі варіанти перекладів можуть бути досить смішними. Деякі варіанти перекладу можуть бути не зовсім підходящими. Але ті, які підходящі, вони набирають достатньо голосів, і ті, які не підходять, вони просто не проходять фільтр оцього масового голосування. Тому що людина, наприклад, яка придумала оцей переклад, вона, можливо, думає, що це найкращий переклад. Але думки одної людини недостатньо. Тут працює система колективного голосування. Тобто ті варіанти перекладу, які претендують, можуть претендувати на те, щоб бути найбільш прийнятими, так, вони мусять набрати достатньо голосів. І, наприклад, Дахолас – це цілком прийнятна альтернатива, як на мене, слово руфер. Тобто повністю відображає те, що, чим займаються руфери. Так. Другий варіант – дедлайн, часоріз. Не знаю, наскільки часоріз є адекватним перекладом. Ми не просуваємо жодних з варіантів перекладу. Наше завдання – створити платформу, де люди можуть прийти, додати свій варіант і отримати шанс, що цей варіант буде проголосований. Так? Тому говорити, наскільки часоріз є адекватним перекладом, не беруть, але покажу вам результати голосування. Тобто за часоріз проголосували 8 варіантів, за 8 голосів, за інші варіанти проголосували трохи менше. Якщо хтось знає кращий переклад слова deadline, заходьте, давайте. І якщо він набере більше голосів, то тоді часоріз посунеться нижче. А той варіант, ваш варіант тоді буде вище нього. Ще один приклад – це брифінг. Так? Завжди кажемо брифінг, але не завжди знаємо, як його правильно перекласти. А в нас от варіант – миттєвка. Наскільки це адекватний переклад? Знову ж таки, це питання для дискусії. Але судячи по тому, що користувачі голосують власне за миттєвку, а не за інший варіант, то, можливо, він все-таки кращий від тих, які є. Якщо є якийсь кращий, який не доданий, запрошую, додавайте. Користувачі будуть голосувати. Чим більше ви напишете про Словотвір, тим більше в нас буде користувачів, тим більше буде голосів, тим більше буде сила платформи. Бо сила платформи буде вимірюватися тільки в кількості голосів, які отримують там варіанти перекладів. Останній – дайвер. Дуже багато хто займається дайвінгом, всі їздять у відпустку на дайвінг. Але чомусь ніхто не задумується над тим, що правильно все-таки водолаз. Можливо, воно якось має трохи негативний відтінок, водолаз, можливо. Але можна замінити його пірнальником, можна нурцем замінити. То варіантів перекладу є достатньо. Треба просто проголосувати і вибрати той, який є краще. І останній – це, наприклад, пранкер. Та? Пранкер був доданий відносно недавно, і там є тільки один варіант відповіді. Фігляр, напевно, це теж свого роду запозичення, можливо, навіть з німецької запозичення, якщо не помиляюсь. Такий галицизм, який лишився з австро-угорських часів. Але якщо в когось є кращий варіант перекладу, заходьте, додавайте. І
він буде мати шанси вирватися вперед. От. Деякі ті слова можуть звучати досить дивно. Я впевнений, що багато хто з вас може сказати, що це не приживеться, це дуже дивно. Але в такому випадку в мене є завжди один аргумент, який отакий от. В Україні не було соняшників. Соняшник – це американська культура, яка завелася в Україні найшвидше, це в 17 столітті. До того соняшника не було. І якби наші предки користувалися тим правилом, яким ми зараз користуємося, вони називали б його санфлавером. Вам не дивно це? Тобто за кілька сотень років соняшник прижився, і зараз він не викликає жодних негативних емоцій. Так? Але це стається тільки тому, що прийшов час. І так само з тими варіантами перекладу, які придумуються на словотворі. Проходить час, час їх фільтрує, відсіює ті, які не підходять, а ті, які підходять, будуть приживатися і будуть потрошки замінювати ті чужизми, які зараз є відносно популярними чи набирають популярність. Ось. Це, в принципі, все. І останній слайд – це команда тих, хто працював над ними. Я ще хотів сказати кілька слів про те, що у Львові досить серйозний кластер бізнесу в інформаційних технологій. І я думаю, що словотвір – це може бути першим або одним з перших проєктів, які ця от сектор інформаційних технологій міг би робити для громади. Тому що насправді проблем є досить багато, і деякі з тих проблем могли би допомогти вирішити ті компанії, які працюють в галузі інформаційних технологій. От. Це наша спроба. Наразі перша. Думаю, не остання. Але ось, в принципі, все. Якщо у вас є запитання, то з радістю відповім. Хочу вас запитати про те, чи захищені ви від дублювання. Так? Припустимо, можуть тут траплятися слова, які вже є в українській мові, але от які попали до вас в список. Що ви маєте на увазі дублювання? Чи... Слово, яке вже існує, так? І воно попало до вас в список нових слів, нібито. Чи переглядаєте ви, я маю на увазі, в академічному словнику української мови, чи там, ну, тлумачному будь-якому? От. Чи є якась отака страховка? Ні, такої страховки немає. Завдання словотвору – це не придумати нові слова. Завдання словотвору – знайти альтернативи запозиченням. Якщо альтернативою запозиченню є слово, яке вже в українській мові існує, то це прекрасно. Просто треба, хай буде додано, і хай люди знають, що таке слово існує. Тобто це може вже бути слово, яке існує, яке є, так? Так, звичайно. Олександр Васильовцов, Радіо Ера. Скажіть, будь ласка, існує така складність, що в деяких професійних середовищах, ну, передусім, у юристів, деякі явно невірні терміни, в них чомусь називаються, потрапили вже в законодавство, вони кажуть, що це термін, і так треба. І жодних аргументів вони слухати не хочуть. Ну, це насправді є дійсно великою проблемою, тому що якщо визначення тому терміну дано в якомусь законі, то змінити це дуже і дуже проблематично. Але, знову ж таки, це питання частоти вживання. Якщо люди будуть використовувати в побуті інше слово, то це можна буде змінити. Це не простий процес, він займе багато часу, але я думаю, що це питання можна буде міняти. Ще було запитання далі? У мене ще запитання до попереднього питання. Питання до акцентів. У вас сайт називається «Словотвір», та якби натякається, що тут створяться нові слова, але акцент робиться на перекладі, на якомусь гарному перекладі вже існуючих слів. Тобто, припустимо, я придумав якесь нове класне слово, але це просто нове слово, цікаве. До нього немає якогось перекладу. Значення. Ну, значення на іншій мові. Ага. Наприклад, я придумав слово А4-тик. Це на позначення паперу формату А4. Але це просто цікаве слово. Це... В вашому сайті не можна додати слово, не маючи якогось значення з іноземної мови.
Просто так? Так, просто так такого додати не можна. Чому? Слова додаються тільки тоді, коли вони мають якийсь відповідник, якийсь чужизм, який вже почав вживатися в людьми. Чому не можна додати? Тому що це трохи інший формат. Завдання словотвору все-таки не придумувати нові слова на рівному місці. Завдання словотвору – це знайти відповідники чужизмом. Допомогти створити інструмент, який би допоміг усунути навалу іншомовних слів. Тому це трошки інша проблема, вона трохи випадає з фокусу словотвору. Я думаю, що треба було би створити якийсь сестринський проект для словотвору, який би, власне, працював з тою проблемою вигадування нових слів. Хоча відверто, я думаю, що вона далеко не така поширена. Оксана Винницька, я хіба як мовознавець себе просто представлю. По-перше, мене дуже тішить, що ви є творчі, а не креативні. Це мене дуже тішить. А також мене дуже тішить, що ви прагнете бути провідниками цих новоутворень, а не лідерами ноу-хау. Як людина, яка краще володіє англійською мовою, як українською, я дуже тішуся, неймовірно тішуся, що ви за це взялися. Я маю не один випадок, де я є присутня на семінарах, і якби не то, що я досконало знаю англійську мову, я абсолютно би нічого не розуміла. І це, як мене навчили в Україні, є нонсенс, а я звикла казати, що це просто дурне. Але щодо вашого сайту і щодо перекладів, характерним для англійської мови і для російської це є використання іменників. І ви всі приклади поставили як іменники. Характерне для української мови це є використання дієслів. І тому дуже часто українська мова запозичує англійські слова конкретно і дико творить речення, які абсолютно не відповідають українському мисленню. І це не є проблема, яку ви вирішуєте на своєму сайті. І дуже можливо, що це є щось, над чим не можна відразу, тому що програма є програмою. Але над цим також треба думати, тому що я з цим постійно стикаюся і бачу, і відчуваю, що коли ми починаємо говорити іменниками українською мовою, тоді, ну, то довша розмова, це не для сьогоднішнього дня, але візьміть це до уваги, будь ласка. В нас є, ми активно працюємо над словотвором в плані того, що ми працюємо над його розвитком. Але крім того, є ще коло друзів проєкту «Словотвір». Це люди, яким проєкт небайдужий, які хочуть долучитися до нього, може, не тим, щоб писати код, або не тим, щоб робити дизайн, так? Але можуть долучитися порадою, можуть долучитися добрим словом, можуть долучитися експертною думкою, так як ви, наприклад. І тому я хотів би запросити вас до такого кола, і якщо ви залишите свої контакти, то я повідомлю вас, коли буде наступна зустріч кола друзів, і ми з радістю поговоримо про те, як можна покращити його, власне, з такої філологічної точки зору, напевно, так. Ще питання? Так, просимо. Хотів запитати про часові рамки. Так? Чи є якісь часові рамки? Припустимо, от з'являється якесь нове слово, місяць часу так, на створення якихось, ну, тобто це не нове слово, так, а слово, яке потребує перекладу, якийсь один варіант, припустимо, там ще декілька варіантів, от, ну, припустимо, що це є тільки місяць, так, і не більше. Так? Після того, ну, от якісь такі графіки. Чи ви встановлюєте, чи це може тривати безкінечно? Ми графіків не встановлюємо наразі, тому що в нас недостатньо користувачів. Наразі на платформі словотвору є трошки більше, ніж 100 користувачів. Цього мало. А з цих 100 користувачів активними користувачами є близько 10. Я вважаю, це досить багато. Якщо 10% користувачів користуються проєктом активно, це насправді дуже багато. Тому, як тільки в нас буде більше користувачів, ми зможемо реагувати більш оперативно. Але графіків ми встановлювати все ж таки все одно навряд чи зможемо, тому що, окей, додавання слів, так? Ми додаємо слова на словотвір так швидко, як тільки ми їх бачимо. Тобто, насправді, ми не чекаємо, поки воно стане нам якесь
більш поширене або більш відоме. Але дуже часто може бути таке, що слово там кілька років вже є в обігу, просто ми, наприклад, не чули його раніше. Так? Ми додаємо його тільки, коли самі почули. Тобто ми не маємо такого фільтра. І плюс давати людям час, що от маєте місяць на те, щоб придумати аналог, я думаю, що це контрпродуктивно, тому що воно не дозволяє... Тут все-таки якість була б, переходила б в кількість, а нам якість важливіша. Так. Дякую. Якщо говорити про кількість користувачів, яка у вас планка є за мету? Скільки? 1000, 10 000? Скільки ви б хотіли набрати, щоб було це ефективно? Я думаю, платформа почне активно працювати тоді, коли буде хоча б 500 користувачів. Якщо буде хоча б 500 користувачів, з тих 500 користувачів було б 25-30 активних, то активних, які б заходили там кожен другий день і пропонували варіанти, додавали нові слова, я думаю, що це дозволило б словотвору досить швидко створити базу слів і почати вже пропонувати свої альтернативи. Тому що зараз проблема в тому є, що в нас ще не всі чужизми додані до платформи. Зараз слова додаються, але я думаю, прийде такий момент, коли ми вичерпаємо це от джерело чужизмів, коли там вже буде там ця от 1000 слів, яка наша оцінка є. І тоді треба буде більше спрямувати зусилля на пошук власне адекватних перекладів. Тому ми націлюємося зараз на 500 користувачів, хоча, звичайно, чим більше, тим краще. Плюс, чесно, що можу сказати, це те, що платформа жива, і ми зараз тільки закінчили робити перший етап, і ми відразу починаємо планувати другий етап, тому що зараз ми передивилися, як користувачі користуються нею, і ми бачимо, що є поле для покращення, є можливості для покращення. Ми вже зустрічалися і говорили про це раз, і ми будемо зустрічатися знову і будемо далі планувати зміни. Там ще у вас було питання? Скажіть, будь ласка, бо тільки ви один говорите, там ще сидять поруч вас люди. Скажіть, прошу, чи тільки з Галичини дивляться, тобто з Західної України ваш сайт, чи все ж таки є люди, які, можливо, з Києва, зі Сходу України, чи нема таких закидів до вас, що, мовляв, яка може бути мова, а нам головне Україну зберегти? Тобто, що ви відповідаєте на такі закиди? Таких закидів нема. В нас зараз йдуть більшість користувачів зі Львова, тому що у нас друзів більше зі Львова. Ми поширюємо це тільки через серед друзів. Якщо б хтось в Києві написав про словотвір, то ми б з радістю прийняли більше користувачів з Києва. Є користувачі з Києва, є користувачі з-за кордону, але таких питань просто не піднімається. Можна запитання? Так. Вас дивляться в прямому ефірі, от щойно написав на акаунті Львівського прес-клубу у Фейсбуці пан Юрій Підлісний, він є заступником голови Львівської обласної державної адміністрації. Він пише: «Доброго дня, передайте вітання хлопцям із словотвору, добре починання, мова повинна бути живою». І запитую, яку допомогу може надати вам Львівська обласна державна адміністрація в цьому питанні? Дякую. Дуже дякуємо за запитання, насправді дуже приємно. Щодо допомоги, мені важко відповісти на це запитання, тому що фінансова допомога нам, в принципі, зараз не потрібна. Ми не дуже можемо, ми не будемо знати, що з грішми зробити. Тобто зараз ми працюємо в такому плані, що Роман працює над графічною частиною проєкту, так? І він робить це абсолютно безкоштовно, він робить це тільки через те, що йому подобається цей проєкт. Інший Роман працює... А так само над програмуванням теж на громадських засадах. А якщо в нас є інші проблеми, наприклад, треба якісь інші речі зробити, то в нас є, ми працюємо тут, організації дружні, які нам теж допомагають. І я думаю, що мені треба більше подумати над тим, яка допомога може бути потрібна. Пане Михайле, мені здається, що... На мою думку, зараз потрібна більше інформаційна допомога. Ну, тому що успіх таких проєктів, він саме в поширенні. Інформаційне поширення його буде найкращою допомогою. Мені здається, що якщо обласна адміністрація би почала робити ЗМІ-повідомлення, а не прес-релізи, і якщо би у своїх ЗМІ-повідомленнях вони почали використовувати ті слова, які ви пропонуєте, чи ті, які набирають більше
балів, чи як то назвати, та, то це буде величезна допомога обласної адміністрації. Так, це дуже хороший був би початок. І те саме в мерії, тому що там можна не зрозуміти команду садового інколи взагалі. Ну що ж, якщо більше немає запитань, немає що задати? Якщо більше немає запитань, то наші контакти є. Ви можете завжди заходити на сайти компанії, які працюють з тим, і там можна з нами зв'язатися. Шукайте «Словотвір» у Фейсбуку, і тоді ми зможемо поспілкуватися вже після цього. А наразі дуже вам дякую за участь, дуже вам дякую за те, що прийшли, і сподіваюся, що вам було цікаво.